Гасла на підтримку пішоходів. Сьогодні у Харкові відбулася акція солідарності з київськими велосипедистами. Шанувальники двоколісного транспортного засобу намагалися привернути увагу суспільства до трагічних випадків загибелі велосипедистів та вшановували пам'ять Олексія Башкірцева, жертви одного з останніх ДТП. Більшість тих, хто зібрався сьогодні біля Хатоба, не були знайомі з загиблим киянином Олексієм Башкірцевим. Євген Кривенець, один з тих, хто спілкувався з хлопцем за допомогою інтернету, згадує, що познайомився з Олексієм десь за місяць до трагічного випадку і навіть не здогадувався, що той захоплюється велосипедом. Спілкувалися вони лише як барабанщики. Є спільнота барабанщиків, і там просто бачив, він дуже цікаві пости писав. Ну, було цікаво з ним вживу пообщатися, хоча б по інтернету. Але, незважаючи на відсутність особистого знайомства з Олексієм, шанувати його та усіх, хто загинув на дорогах України, зібралося близько 80 харківських велосипедистів з намальованими швидкоруч плакатами та власним портретом хлопця. Для мене смерть будь-якого велосипедиста – це удар по серцю, удар по душі, удар по не тільки чужих велосипедах, не тільки чужих сім'ях, а й власне горе. За останній місяць у Харкові та області у ДТП загинули два велосипедисти. Тому мета акції – це ще й спосіб привернути увагу влади до ситуації, яка склалася на дорогах, говорить учасник заходу Антон Мніцин. Сама тенденція, що водителі не замічають велосипедистів на дорозі і не вважають їх рівноправними учасниками рухання, ось ця ситуація нас не устраивает. Щоб підкреслити небезпечність руху на проїжджій частині, учасники акції пройшли пішки тротуаром до площі Свободи, де малювали крейдою на асфальті контури людських тіл, щоб пам'ятали про збитих пішоходів та велосипедистів. Ольга Циганкова, Олексій Жучков, агентство телевидения новости.